Третя карта, Інферно. Ножі у нас взяли DTN. Так, і залишились за сильною стороною. Вибачайте, вибачайте, я вже зробив поменше. Так, все тепер добре. Так, ну... Дивимось, був чек тільки, що зі сторони DTN, можливо, навіть була помічна, помічна бомба. Три раці на банані. Так, мається і 3А, 2Б, в принципі, стандарт, такий дефолтний відіграють. Можливо, фейкують у нас на банані. Так, ну, я не знаю, можливо, так, це моя відеокарта. Або процесор, вибачаюсь ще раз. Так, ну, повертаємося до гри. Ще у нас тут пістолетний раунд. Є смоук на мідлі. Можливо, все-таки підуть відкривати. На аплент, бажаєш? На аплент, так, дивись. Вже є гравець в коврах, який стоїть і тут чекає просто. Ну, бачиш, плент під аплентом. Диви, вони фейкують. Так, ну, такий фейк, знаєш, що навіть зайшли просто на аплент. Спокійно зайшли, але два мінуси зразу ж і отримали. Зразу так зробили. П'ять ситуацій. Я не знаю, це якісь ізі-ізі фраги тільки що були, просто настріляв в голову. Так. Помічай гравця. Мейврік, давай, заїнь. Вишивайте вам все-таки. Я не знаю, шанс. Тільки що було просто ізі. 1-0 на користь спецназу. А рука тільки що зробив просто 3 фаги. Ну, бачите, як вони зайшли. Спокійно, спокійно, взагалі. Ви звідки? З центральної України. Під Києвом, недалеко. Так, так. Ну що, що ж. Бачимо, перший відіграли. Так, можливо, треба трошечки більше вам дати. 1-0. Ну, що по економіці сказати? May Ravage. У них як? Плент встановили, тому кошти є, але вони, бач, вирішили зробити такий еко. Еко раунд. Ну такий невеличкий. Ну, пістолетики закупили, та й все. В принципі, тут проблем немає. Так. Що вони? На міду. Невеличкий хол влаштували. Зараз будуть заходити в ребра. Так. Так, чекають ребра. Я не знаю, куди він дивився. Можливо, це якісь технічні проблеми. Не знаю. Ні, дивись, 51 пінг, тобто немає яких проблем з коннектом, все добре, але він тільки дивився просто вгору. Так. Намагаються зайти у нас в ребра, є інформація вже, я так вважаю. Так, стягуються у нас три гравці, але не всі. До останнього вважають, що це фейк. Добре, помічаємо. Дивіться, що з пістолета, просто хед пролетів. Варець ще один. П-90, просто... Просто ані Шауші і колона, два мінуси. Так. 2 в 5, шансів мало. Але потрібно щось робити. Сейвати нема що, а от мінуси ще якісь робити можна. Так, так. Є інформація про Шауші. Крім української мови. Люди. Який рахунок, не видно. 1-1. Здається, оці... Можливо, все-таки так. Білим зробити, чуєш? Мабуть, білим зробити. Так, зробило, то видно все-таки. Або чорним багато. Просто чорним. Ні, вона чорна яка. Раз, так. Забирайте у нас останнього, 5 гравців залишаються живі. Хоч і настріляли, достатньо, так. 2-0. На користь спецназу, а саме DTN-у. Так, так, ну, вони взяли, в принципі, пістолетний раунд. І це, в принципі, логічно. Ну, побачимо тепер. Повний бай у нас у двох команд. Ну, немає тільки трошки розкидок. Так, розкидок немає у команди терористів. А так все, в принципі, дуже добре. Чекаємо, це такий холд, навіть не знаю, не холд, не назвеш холдом, під коври. До першого мінусу працюють хлопці, намагаються хоч когось так, зловити, якусь помилку. Чуємо простріли. Знайти, так. Чекають ребра, помічають одного. Так, дивимось. Ну. Бач, вихід буде під ребра, мабуть, на плент А. Але ти бачиш, така гарна дисципліна у DTN, вони майже до останнього, два чоловіка стоять на Б-пленту. І залишається одна людина все-таки на Б-плент чекати. Звичайно, мало ли... Все, повинна йти перетяжка. Так. Там мінус робить.
розмін. У, пішли мінуси. Так, пішли мінуси. 3-4. Вихід на плент, розкрити. А тим часом підійшли хлопці з Бплента, але якось невтішно, не прийшли і померли. Піска, останній мінус від бейса. Чудово, 2-1. Реалізували свої принципи байраунд. Повністю реалізували, тобто. А зараз буде чи форс, чи чи не повний бай. Тобто, ну, куплять армори і емки, але не буде. Ні, роблять повний бай. Тобто бай роблять МК. Коротше, я на секундочку відійду. Добре, добре. Так. Холд. А тим часом у нас тягуються гравці з команди MyRevenge під коври. Роблять 2 мінуси, чудово. Непогана ситуація. Ну хоча, в принципі, це еко-раунд. Ну як еко? Закуповують тільки пістолети, тому все, в принципі, непогано. Не поспішають у нас гравці з команди терористів. Хочуть взяти якомога більше кілів і якомога менше втратити свої девайси. Тому що економіка, в принципі, ще не сильно у них розвинуто. Так, заходять у ребра. Чекають. Колона робить мінус. Так, я знову гарний рівень. Так. Так. Ну, у нас вже зайшли на аплент, тут нікого немає. Зараз буде вихід з коврів і із арки. От, бач, гарний. Залишаються тільки коври. Гарна позиція була. Так. Ну так, коври, я не знаю. Мабуть, це буде сейв, хоча потрібно девайси, щоб хоч засейвити. Так, я не знаю. Буде, знаєш, він спробує все-таки когось вбити, можливо, у нього таки це вдасться. Так, чекає, нікого не бачить. Є інформація, що там валяються девайси. Але ні, бібліотека забирає бейс останнього. Так. І, в принципі, 2-2. 2-2. Знову, ти помічаєш, це якась, не знаю, дежавю. Такі ж гойдалки. Так. Ну бач, вони зробили еко, і непогано. Зараз є економіка у обидвох команд. Так. От розкидки не дуже. Розкидки не дуже. Є перший мінус. Ні, немає, не вистачає трошки АІМу. Але все-таки було близько. Є open frag від... Шауші. Шауші, так. Шауші, як він грає? Тут грає покраще, ніж на передній. Ну, імплемент десь також пробитий. Я б сказав, навіть червоний. Так, ну, 33%, в принципі, це ще... Можна жити. Так, тим часом. Вони... Я не зрозумів, що вони будуть робити. Це, мабуть, все-таки відчиняти Б-плент. Так, в принципі, плент у нас лежить на сіні, тому... Да. Ближче всього... Так, дивись, 3 гравці вже на банані. Так, та й часу, в принципі, не так багато, тому... 43 секунди, так. Ух. Вибачайте, що українською, ну, тобто, ні, вибачайте, що українською. Сталася помилка на CSGO Launch, і вони встановили російську мову, хоча це український стрім, вони не подивилися, хоча ми їм писали. Так? Так, там свої проблеми. Я не знаю, якщо якісь є претензії, пишіть саме туди. Хезло саме адміністратором. У нас український стрім, він завжди був і буде. Тому, вибачаю. Ніяких проблем немає. Так, ну, гарна хає, в принципі, зносить 80%. Так, є інфа у нас по церкві, є інфа... Ооо, як диви, розсипаються. Все, зайшли майже. Зараз буде... 2-1. Складна ситуація, але ні, добирають останнього. Ні, там, в принципі, він тримав його на прицелі. Залишається дуже мало часу і... Не встигає! Мінус 2 гравця! Ти розумієш? У нас ранги. Калаші у нас ранги. Якось так. Ти виявляєш? Мінус тільки що 2 девайси. Так. Ну, бач, не встигли вони. Не встигли, так. Трошечки. 2-3. По економіці у спецназі все дуже погано. Ну, а у My Reverge все нібито непогано. Так, гарний молотов. Бачимо в їхньому. Помічаю в коврах.
Ну, теж треба трошки розуміти, що хлопці вже грають такі четверту годину, навіть п'яту годину, так. П'яту годину і вже трошки всі відустали. Є перші мінуса, в принципі. Ну, не повинен бути важкий раунд, в принципі. 3 хп залишається, зовсім мало. Диви, це фейк. Цього вистачить. Це фейк, знаю, і на Б підуть? Бачимо. На Б бачиш один гравець, і то він на банані. Зараз якщо його вбивають... А його вб'ють, ні. Так, дивись. І гонять останнього, ну не останнього, а гравця просто переслідують. Залишається. А, диви, це фейк, лол. Я не знаю, що вони самі не знають, куди йти, дивись, вони туди-сюди ходять. Розбіглися по всій мапі і не зрозуміли, куди туди, хто піде. Сюди. Все-таки вирішили піти на плент Б. Ну, а останній у нас, звичайно, сейвить. Що йому ще залишається робити? Хоча а я не знаю, що він сейвить. У нього, в принципі, ні арморів немає, ні гранат нічого немає. Проснувся. Можливо, він хоче зловити когось? Можливо, він трошки АФК був, тому що бачив, він наче тільки що взяв мишку. Привіт, привіт тобі також, Алекс. А, навіть Олександр, прошу пробачення. Бачив себе. Так, залучайтесь до нашої групи, в принципі. Спільноти. Там буде вся інформація з приводу стрімів, та й не тільки. Також розіграші будуть. Так, ти вже програв один розіграш. 30-30, лол. 30-30 було. Так, 2-4. На захисті будуть, поки у нас має ревер. Цікава гра. Ну, ти розумієш, що хлопці, в принципі, грали дуже-дуже довго, і вони вже просто вичерпали свій ліміт, не знаю, ігрової енергії, якось так. Перший раунд був, перша карта була просто бомба. Там 16-12 був рахунок. 16-12, два ейси. Просто розривали. Друга карта, в принципі, була весела, але дуже довга. І третя карта вже така, трошечки вже підустали. Так, Торина заходить зараз, гарна хаєшка. Почули. У нас спецназівці. Так, почули. Три гравці на плент А, два на Б. В принципі, як завжди. Акіоні робить перший мінус. Так, але вже в коврах є. Так, ну, щось гарний вогонь. Відігнав просто. Тія не підозрюють на щось, тому розкидують. В принципі, так. Відтягнулися, але дивись, там піджимають і бепленд. Ні, відходять тихенько. Чекає і відійшов. Так, повертаємося на плент А. Так. Потрібно виходити. Потрібно що робити, 38 секунд залишається. На бепленту у нас тільки один гравець знаходиться, тому... Треба щось робити, так. 5-4. Але вони обирають не той плент, що потрібно. Ну, 20 секунд. Часу вистачить? Ну, бачиш, мені здається, вони все-таки дуже-дуже відтягували так. Момент вихіду і що, це буде сейв. Мінус на кінець зробив, і що сейвить тільки йде. Да, звичайно, 3 секунди. По його душу вже, лянь, виїхали просто. Але час закінчується і... Шелтіві не пишуть рахунок. Вибачайте. У нас є рахунок, в принципі, 1-1 по картам і... Третю карту, ну, ви бачите самі. Так, що у нас є? Full buy, в принципі, від обох команд. Немає тільки снайперських гвинтівок, так? А, ну, в принципі, це і не потрібно. Хоча... Хоча тут... На Open ви гарно спрацювали зараз, але, бач, не дають можливості купити. Хоча, ну так, економічна ситуація. В принципі, могли вони собі це дозволити, але все ж таки не рішились. Можливо, вони хочуть зіграти більш агресивно. Ну, бач, не видно. Холд такий невеличкий, у нас 3 в банані, 1 в міду чекає. Так, йде розкидка, це я не знаю, розкидка плента А, це фейк. Так. Закривають праве ребро. Ну, потихеньку стягується у нас на плент Б. Там у нас два гравця знаходяться. Вибити, в принципі, можливо, але
Так, я тебе можу привітати. Ми все-таки обійшли японський стрім. Реально? Так, так, ми обійшли японський стрім. Хоча у них там все серйозно. Так, у них там сценаристи, всі справи там. Так, все серйозно. А у нас тут все в домашніх умовах. В домашніх умовах, так. Все. Якось так. Отже, продовжуємо. 2-4 ситуації. Я не знаю, що це буде. Мабуть, це буде сейв від спецназівців, саме так. Від DTN. Так, відходять. Я тобі скажу, дуже-дуже погано поки відіграють DTN на карті Inferno. Дивись, 3-4 грають. Як вважаєш, хто має взяти цю карту? Ну, або DTN здалися, хоча... Не знаю. Навряд чи також. Ну там був переломний момент, саме коли 29, скільки там, 31? Так? 29-31? Так. А, рахунок? Так, рахунок. І в принципі вони, коли забрали ті допи, щось зламалось у команді DTM. Можливо. Все-таки важко їм далося ця перемога. Подивимося, як наступні раунди будуть проходити. Пішли у нас там спами. Спами пішли. Так, ну вас... Не блокують. Та все блокують, просто... Блокую. Почекай трошечки. Так. Добре. Що у нас тут плент під... Під бананом, тому вихід, мабуть, буде під... Ти уявляєш, ми настільки популярні стали, що до нас заходять спам-боти. Реально? Так, спам-бот тільки що був. Лол. Так, пек-3. Що тут казати, Сеня вже побував, вчора був фанат року, я не знаю це. Так, круто. Що, потрібно трошки підтягувати її мову і, в принципі, якість зображення. Та, звичайно. Все інше. Мікрофони. Я не знаю, коли нам там партнерку вже дадуть. Я вважав, що сьогодні вже буде гарне качество там. А то я бачив, писали. Потрібно гарне качество. Так. Якість покращити. Точно. Бачу. Так, вихід під B-plant у нас. Пригравця заходять спокійно. Чекають всі позиції, але не чекають останнього. А ні, все-таки чекають. Роблять мінус, все чудово, зачистили. Дивись, ми потихеньку знову до 5000 добираємося. 4863 чоловіки. Всім привіт, пані і панове. Так, всім привіт. Це стрім українською мовою. Як ви вже помітили. Друзі, я вас попрошу, напишіть там про якісь там, я не знаю, провокаційні от, записи, я не знаю. Просто дивимось, гарний КС. Спілкуємось. Так. Також не хочеться, щоб вас блокували. Так. Засейвали нас два GTN-и. Так. Хоча гроші були. Ну, вони так вирішили. 3-6. 3-6, поки що. На користь. Просто я не знаю. Revenge. Ти розумієш, що це, в принципі, інферно, якщо грають грамотно, ну, ви дивились, вчора були фнатики, так, які зовсім, ну, тут не дали ніяких шансів цим опонентам пройти інферно. Ну, ми розуміємо, що тут трішечки різний скіл. Так, звичайно. Але все одно. Мінус 3 просто на банані. Ну, 4-2, зараз ситуація надто складна для ревенджів. Я не знаю, потрібно стягувати кудись. Блін, от. Він міг зробити мінус і, в принципі, якось збалансувати ситуацію, але залишається знову один і його вже зажали, дивись. Ось така агресія, в принципі, от такі от помилки і дозволяють суперникам взяти верх. Дивися, мінімалку вони, в принципі, вже взяли, тобто можна вже розслабитись. Ну, ми до Росії відносимося тільки позитивно. Там багато моїх друзів, в принципі, є. Також ми спілкуємося з російськими. Нічого поганого, так. Ну, деякі ситуації політичного плану так є, але в принципі це не змінює людей. Так, не потрібно якось там відноситись негативно, тому що так, якісь. Паузу нам дали. Так. Знову ESL Індія вилетів. Ох. Гарний інтернет у них, я так вони бачу. Вони на цілореді. Так, реді, все, стартують. Адмін пішов покурити. Мабуть.
Так, бачиш, людям просто подобається, що іншим бомбить, і вони сидять тут і дивляться, як у других горить. Така ж є такі. Да ви, з Москви навіть смотрять. Привіт, Москві! Друзі, всіх любимо, уважаємо, особливо самих адекватних. Так, поэтому, завжди є адекватні люди. Приятно, приятно смотрети. Ще є адекватні люди, які навіть дивляться українські стріми. Так, отже, у нас матч продовжується. Невеличка була пауза у нас. Пум-пум-пум, так, що? Це корейці з японцями грають, так. Так, трошки настрілюю. Коври. Один зайшов. Так, це розкидка буде, що, не знаю, він робить. Ну, поки під коврами у нас холодять, і, мабуть, це вихід буде під аплен. Головне, щоб вони не допустили такої помилки, як була у них уже раніше. Так, так, так. Коли вони доходили продовжують дим. Агресивний вихід такий роблять, ТТН блокують його, а є, в принципі. Яку музику ми слухаємо? В принципі, яку кидаєте, таку і слухаємо. Якщо чесно, в мене немає якихось там переваг. Переваг, так, в принципі, слухаємо всю музику, навіть. Який важкий метал і класику. Ні, я метал не слухаю. Ти метал не слухаєш? Привіт вам із Сибірі, смотри. О, Сибірь! Лол. Друзі, випишіть, до речі, звідки. Дивись. Просто можна було зробити мінус 4, тільки що не до АІВа, просто. Ех. 2-3 ситуація, в принципі, всі пробиті. Так, залишився один кітках. А, бейс розсипає. Ну і цей уходить на сейв. Звичайно. Друзі, пишіть хтось звідки, буде цікаво дізнатися, хто нас дивиться зараз. Так, якщо є якісь, в принципі, у вас от людина захотіла, можна долучитися до вашої організації коментатором. В принципі, є під стрімом інформація, де можна з нами зв'язатися, емейл, так? Так, то емейл, там, в принципі, все є. В принципі, будемо раді. Так, ну що у нас? Сейв. Поки уходить на сейв і пригає. Так, так, так. Просто пригає. Так. Він, мабуть, Київ, такий Київ, щасливий. Провари. Вчора теж був провари, Львів, Рівне. У нас навіть були хлопці з Криму. Кажуть, що вже трошки потрошки забувають українську, але все. Владивосток. Ух, багато нас. Із Росії, з України. Із Білорусі, дивись. Якщо правда. ДНР. Так, ну, буває по-різному. Горлівка — це Україна. Ну, бачите, тільки що скакнуло, у нас 5 тисяч. Так, от так. Як чат рухається, так і зразу заходять. Так, так, заходять. Інші глядачі. Так, що у нас? 4-7, поки домінують у нас за терористів MyRamage. Ravage. Так, вже язик заплітається, так. Так. 4-7. 4-7 поки що. Ну я вважаю, що це буде швидка така катка у нас. Але ну, побачимо. Я сподіваюся на це. Ізі 10 баксів. Ізі 10, ну. Комусь підщастило трошки. А хтось там кажуть про заявку. Я програв все, я не став забивчим. Так, так, я теж. Був дуже поганий опит в цьому справі. Так, заходять у нас так агресивно на плента, дивись, мінус 2 і все. Хоча, в принципі, 3 червоних. Є шанси зараз вибивати, але дивися, вони все-таки сейвять, тому що... А, хоча їм нема що сейвити. От зараз є. Нижній Новгород, вон. Нічого собі. Вже 5 годин. Вже 5 годин. З самого рання. Ми так, тут... з 8 ранку по Москві і по Києву. В принципі, так, але ми там ще за годинку дві встали, підготувались трохи. За півгодинки. Хоча ні, ми... Ну, ти за півгодинки, я за дві. Я ще поки понаходив ці команди, вони зовсім не знаю, по інтернету навіть логотипів не знайти. 5100 глядачів. Привіт, 5100 глядачів. Так. Це буде новий скрін. До речі, так, новий скрін, скрін маємо робити. Так, через коври у нас проходять 4 гравці, один на нас на міду. Це буде фаст раунд від, скоріш всього, від все-таки Терористів? Від обох команд. Дивись, так, другий так. раз, він дивиться просто, я не знаю куди, він дивиться десь в небо. Сидить і дивиться в небо. Що він там робив? Гарний спрей. А, ні, все правильно, він дивився ось тут от, хлопця. Все, я зрозумів. І то, я думав, вони вже зовсім подуріли. Так, що произошло, ребята?
Була дуже прикольна катка така, особливо друга. Ну, так, так, друга частина була просто... 28. 31, 29, так. А, 31, 29. Привіт з Молдови, пишуть нам. У, Молдова, вол. Так. Круто. Привіт, привіт. До речі, з Білорусі хтось є? Чи ні? Та є, писали з Білорусі, я бачу. З Білорусі? Круто. Як же? Я вважав, що нема. Так, не дають поставити плен. Ти помітив, тільки що була забрана пістолетний раунд. Пістолетка, так, помітив, і це було дуже круто. Ти бачив цей open фраг? Вони... Від, open був від кого? Арукас, якось так, якщо я правильно, звичайно, кажу. Арукас, так. От open, не знаю, дезморалив зараз команду терористів. Так, дезмораль, така річ. Так, всі закупаються у нас девайсами, дві команди. Ну, побачимо, як будуть відігравати, в принципі, за терористів, тому що все, в принципі, може змінитись. ДТН, не такі хлопці, що, в принципі, можуть зараз взяти паузу і зібратись, підробити все, що потрібно. Мінськ, Білорусь. Круто. Ну, так, 5000 чоловік. Вітаю всіх. Я із США. Ну, навіть з Штатів нас дивляться. Нічого собі. Окей. Так, у вас там праздник, до речі, так? В США? Свято, якщо я не помиляюся, День Незалежності. 4 іюня, так. Так, Open є, дивися, 4-5. 4-5, так. Легко зараз буде, але... Я хочу ще пробити Арукас. В принципі, вони блокують вихід під Upland. Ну, на декілька секунд. Щось у нього трошки з реакцією, я не знаю. Ну, просто... намагається вийти під апленд. Хлопчина пробіг, а він через декілька секунд тільки почав стріляти. О, бейс, мінус, чудово. Тепер є. Так, ну, все, вони перетягуються під бейс. А їх щось не стріляють просто в спину. Колона, мінус. На аплентую, але вже є інформація, що він там буде. Настрілюю просто. Ну, тут обійшли. Один в три, я не знаю, це, ні, це буде сейв. Самий справжній сейв. До речі, ми майже не бачили тут AVP, тут декілька разів тільки була снайперська гвинтівка, так? Так. Не дуже її часто беруть. Speak English. It's English? Ого, English кажу. Це українська. Hi, soldier. Speak English. Привіт з Києва. Привіт і тобі. Так, чекаємо. Останній раунд першої половини. Як нам каже CSGO. Так. І будуть закупатися по повній. В принципі, гроші є. Друзі, також можете підтримати нас через WebMoney, PayPal. В принципі, будемо тільки вдячні. Також так. У нас є трейд-офер, там, де можете поділитися своїми девайсами. Ми будемо їх все одно потім розігрувати. Так. А то ти вже тут наобіцяв людям розігрувати, а у тебе ще нема чого. Ні, у мене, в принципі, є. Але мало. Мало, так. Хочу більше. Якось так. Open у нас є на банані. Чудово. Шауші включається в гру нарешті. Шауші. А ну подивимося, як він. Він, в принципі, на першому місці. Так, ну але ж... Немає ейсу. Колона, ще один мінус. Ну, сипляться в нас потрошку терористи. Так, ну... І знову вихід. Можливо, це буде 6-9 все-таки. Ну, дуже-дуже комфортний вже рахунок для команди терористів. До речі, це останній раунд у нас в цій половині, якщо не помиляюсь. Так, все правильно. А, ну, і там уже буде видно, як себе покажуть дитяни на слабку сторону. Можливо, вони саме її тренували. Так. Привіт з Рівного. Тобі також привіт. ВП проти фнатиків. Друзі, до речі, ми будемо стрімити матчі. Так, 5 годинок починається у нас CLG проти Cloud9. І також ми ВП проти фнатиків будемо стрімити, тому якщо хочете, то долучайтеся. До нас приходьте, ми вам будемо тільки раді. Ну, тим часом... 3-3, стан на пленті Б. Тільки що промазав просто. Так, бачив, але бейс, диви, який мінус. Просто розмін тільки що авапами був. Піджимають вже... О, гравця, потрібно виходити хоч якось. Ні, дива не буде.
хріба не буде. 10-5. Першу половину вони, в принципі, забирають. Лукас, мінус один. Ні. Ні, забрали, забрали 7. Першу половину. Все, молодці. В принципі, відіграли дуже, дуже так, сильно. Це ж за слабку сторону. Лол, це буде ізикаточка, друзі. Я не знаю, хто поставив на ревенджів, але... Ой, не скажу тобі, на кого ставити, тому що сам не знаю. Ставити не буду, бо я вже, як ми казали, вже... Так, хорнити ще, в принципі, завчасно не потрібно. Та я вважаю, все-таки, вони зараз на моралі повинні забирати все-таки. Мене в гру запропонував зіграти. ВММ. ВММ тебе запропонував? Кажи, ні, хлопці, давайте трохи пізніше. Трошки невчасно. Так. Окей. Пістолеточка, зараз буде все залежати від пістолетки. Я там чув, є якийсь режим, типу, не турбувати. Ріп скін. Друзі, завчасно не хорніть. Можливо все, ми бачили вже камбеки. Так. Пишуть мені на Steam, го-го-го. Окей. Гарно, Open є, розмін. 4-4 ситуація. Виходить через мід, через ребра будуть заходити на плент А. Там чекають їх, хвилина, в принципі. Якщо можна ще буде, в принципі, фейканути. Так, але бомба вже тут. Гарний хедшот, просто застрілює. Це звичайно, це людина-машина. Топ-фрагер цієї команди, 16 кільсів, 10 смертей. Так. І жодної допомоги, розумієш, він все забирає. Якщо стріляє, то він забирає. Правильно, так і на. Дивись, ще один мінус. Ще один мінус, вже 17, так. Так, ну, бач, стяжечка невеличка під B-плент, щось підозрює у нас гравець контртерористів. Дивись, що він робить просто. Нашивають. На цементі є мінус. Акіоні. Так, на холодильник останній. Прижимайте вдвох. От мінус так, один. Так, отут дуже... Чотири у нього постріли ще залишається. Два постріли. Дивіться таймінги. Все, тепер закінчилися патрони. І акіоні. Ще й встановить бомбу. Ні, він не захотів, каже, мені не потрібно. Якось так, друзі. 6-10. Пістолеточку не взяли все-таки терористи. А саме DTN. Це для них дуже непогано, адже два раунди, як мінімум, вони зараз можуть взяти. Так, 5500 нас. Всім привіт, друзі, хто тільки дивись, підписався. Нам прилетіло два трейдофера. О, чудово, дякую, друзі. Так, дякую. Обов'язково тоді впишемо вас. Дзінь добрий. Це, мабуть, з Польщі, так? Так. Гарний нік. В принципі, так. А ми повертаємося, і що ми бачимо? Бачимо холд, так? Не квапляться гравці. Перепрошую. АСТМ. Як там воно на польську? Вже забув. Трошки вчив, і зараз вчу, намагаюся. Так, добре, в принципі, дякую. Ще нам пув, також скинув. Трошечки дробу. Дякую, друзі. День добрий, товариші. Рожання. Чесно не знаю, що таке. Перепрошую, я не розумію по-польська. Please speak English and Ukrainian. All Russian. Yeah. All Russia. Тим часом у нас тут відбуваються цікаві речі. Пістолетний раунд відіграють. Май ревенж. Сінг, в принципі, дуже непогано. 3-3 стан. Пробити у нас один бейс. А план стоїть. В принципі, стоїть і вже закінчується. В принципі, діф'юз кітов немає, тому скоріше за це буде сейв. Так, ну намагаються вибити зараз. Максимальну кількість девайсів. І зараз буде мінус. Я чекаю мінусу. Просто зажав гашетку, бачиш? Так, якось так. 7-10, дивись, камбек невеличкий. Два раунди підряд у нас будуть DTN. Так, у нас гарні слова нам прилетіли. Хлопці, респект вам за український стрім. Продовжуйте в тому ж дусі. Good stream, thank you. Так, вам всім теж дякую велике. Так, ну що, поїхали? В ці моменти я шкодую, що я не розумію польську. Польська? Ти ж бачив, скільки людей сьогодні заходило, але я не розумію, але мені подобається. Так, і таке буває. Не знаю, мабуть, це ще альтернативи немає.
ніби російського стріма і все таке. Ви не уявляєте, модераторів ми набрали тільки вчора. Це перші наші глядачі, які захотіли, в принципі, проявили таку, не знаю, громадську позицію, так? Єдинственно нормальні українці. А... Сеня ще теж нормальний. Я б так сказав. Так. Звичайно, звичайно. Він, до речі, заходив сьогодні до нас. Так, да, ми були писав в шоці були, він, в принципі, зайшов так і каже. Вчора ще фанат заходив, тобто такі от. Такі гості у нас були великі. Знаю. Так, ну, що у нас? Холд поки, в принципі... Так, невеличкий холд, заходять на пустий бепленд, лол, що це сейв, відбувається? Це сейв від гравців просто. Я не знаю, що вони роблять. Ну, що він сейвиться, в принципі? Юсп? Нічого немає. Він сейвує юсп. 5700. Диви, 5250 знайшов. 5700, лол, майже 6000. 5700? Так, можна новий скріншот. Новий скріншот. Ми просто б'ємо рекорди ще до того, як... попередній рекорд зробили. Більше набрали, чим на японському стрімі. Так, так, японці молодці, до нас теж заходять. А, до речі, так? Так, бувають, бувають, прилітають і корейці, і японці. Так. Малечки. А, агресія, ні. Implement робить мінус. Сейвить на свої, я не знаю, що вони сейвить. Нічого не сейвить. Не вдається. Один грест, який засейвить. По 250. 8-10. Третій раунд підряд у нас беруть терористи, а саме DTN. Так, так, грають просто божественно. І DTN беруть потихеньку, так? Що у нас? Що очі? 17 кілсів, в принципі, непогано, але він може краще. Ми це бачимо. Так, у нього було там більше 33. Так, це точно. Він просто машина. А ми не дивились, там було вже більш 50, але це вже було без топ-3. Так, так, так. Невеличкий холд у нас, чекають банан, два гравці, останні чекають мід і коври. Ну а щодо ревенджі, два на пленті Б і два на пленті А. А де третій? Не знаю, не знаю. А, три гравці на пленті. Поки чекають. Я просто дивлюся, накидали музики нам цілу купу. Чудово, друзі, будемо ставити вашу музику. Вибачайте, там помилка. Знову скримо. Вам спасибо, друзі, спасибо, что смотрите. Для тех, кто не понимает, нам очень приятно, реально. Подписываемся, не знаю, наш паблик. Там есть вся информация по поводу стримов, поэтому... А ждем вас там. Насчет того, что, в принципе, на CSGO Lounge написано, что это русский стрим, извините, ну, ошибка на CSGO Lounge. Это ошибка администратора лично, наш. Да, там не было проверено, в принципе, какой-то стрим, просто они поставили русскоговорящего, ну, из СНГ, и поэтому так. Так, ну, итак, повертаемся. Не знаю, за личные секунды зробили минус 2, так. И залишався у нас только один гравець. И снова сейв. И снова сейв. Сейв, это все погано. Четвертий раунд у нас беруть DTN. Голос посерйозніше. Ну, як є, так є. У нас проблема тим, що ми якби під... Ні, це не проблема, в принципі, нам все влаштовує. Це у нас підписаний контракт з ESL, і ми повинні якби вести трансляцію на українській мові. Так, ми можемо деякий час спілкуватися російською, але це, ну, маленький відсоток від всієї трансляції. Ви ж розумієте, що російських стрімів багато вже? Так, так, дуже багато, а українських, в принципі, немає зовсім, тобто це то перший український, так. У цьому руслі. Так, ESL Індія знову вилітала, дивись, вона знову. Проблеми були знову. Так, приєднуються. Не знаю, чого вони не стріляють? Вони просто дивляться один на одного і не стріляють. Агресія на міду була тільки що. Пробити у нас зараз Мейврік. Мейврік, так. Хвилина. Трошки пробити. Холд, знову холд. Чекають. Не знаю, ну ти бачиш, зараз буде 10-10. Там три пістолети, навіть чотири пістолети і одна ЕМ-ка. Не знаю, в принципі, укріплений план Б, і на нього якраз буде і вихід. От не вгадують вони вже котрий раз, але все-таки їм це вдається. Вдається зайти на план і щось зробити. Така нечекана позиція, але і чекають.
3 в 4 ситуація. Пробити один, гравець. Взяли все таки. Ну, ти заміть, це було еко. 4 пістолети і одна М-ка. Ну, бачиш, ну я вважаю, що хлопці просто втомилися вже. Все-таки доволі довго вони вже грають. Що ж, нарешті у нас взяли перший раунд у цій половині гравці з команди спецназу, а саме Реверджі. Так. Що буде далі? В принципі, по економіці все добре у терористів. Перевіряють фріфайром, в принципі. На всяк випадок. Прострілюють. Так, перший мінус є. Так, Іоні, розмін. Розмін. 4-4 ситуація. На коврах. Захід на аплент вже, в принципі, явний. Є інформація тімейтів. Дивись, вроді вже пішов аплент. І знову бомба відійшла під Б. Найс. От такі от фейки потрібні. І дивись, і знову стягуються якісь незрозумілі речі. Якісь дабл фейки, я б так навіть сказав. Дабл фейки? Цікаво, так. Цікаво. І все, в принципі, вони вже в ребрах, є мінус на ребрах. Ну, іноді, знаєш, такі дабл фейки тільки гірше тим, хто їх робить, тому що це називається просто перемудрили. Там, наприклад, як зараз, мінус 2 просто. Мінус 2 просто там зробили. І зараз, звичайно, зараз мінус. На катушці у нас знаходиться. Один гравець, їм! Ні, Саунд робить мінус, не дають йому влаштувати бомбу. Хед, був. Вол! Саунд. Він просто затащив цей раунд. Знаю, зараз просто тімейти мають... І Ижевська, як вам погодка? Глянь, там вже знайшли один одного, хто із Ижевська, погнали. Скайп. От так от, знайшли один одного. Друзі, майже 6 тисяч. Диви, багато людей з Ижевська. Майже 6 тисяч, нічого собі. Це ж так треба. Роби скрін, поки так, там. Роблю знову скрін. Ох, я просто не очікував на таке, тому ми робимо кожен раз. Кожен раз, так. Будемо скоро святкувати. Взагалі, вчора було максимум це 260 людей на стрімі. Так, десь так. Сьогодні трошки більше. Трошки. Це ж добре, що ми знайшли стільки людей. Так. З різних кутків. Так. З усієї Росії, тобто навіть з Сибірі і до, не знаю, України, до Молдови. Білорусі, я не знаю. Польщі. Америка, ну тут багато хто. Так, з усього шару. Просто. Так, холд, як завжди холд, ну, але під коврами зараз. Нічого не підозрюють, поки у нас ревенджі. Чекають команди якось від капітана. Так, так, витік, пішов. Є розмін, але просто вони... Нашиває, просто один спреєм, мінус два. Просто всі тут лежать. Я не знаю. 13-9, на користь має ревенджі. Так, все-таки вони засильно. Так, ще один скрін, я роблю 6 тисяч. 6 тисяч? 6 тисяч, ми прийшли. Дякую вам, ми дуже-дуже вдячні, що ви у нас на стрімі. Мабуть. Я просто в шоці від того, скільки вас тут. 13-10. Через... Я не знаю, скільки ще буде длитися цей матч, але ми вже скоро і так зустрічаємося. Так, да? Можливо, дамо просто паузу, да, і все. А, година? В принципі, ні. Зараз скільки година. А, година. Добре. А ми ще стрімимо, да? Без топ-3. Так, я... Ми вже 5 годин, 12 хвилин. 5 годин, 12 хвилин. Добре, перший мінус у нас на коврах. Мінус 2. Так, мінус 2. Просто на коврах роблять. Щось трошечки, знаєш, підздулися ДТН. Так, я в принципі вважав, що вони мають перемогти, але хто знає. На першій карті ми себе дуже погано реалізували. Мінус. В принципі, другу карту теж відігрували на гарному рівні, але все ж таки не дуже. Заходять спокійно у нас на банан. А через банан. Бомба чогось не ставиться. Досі. Простріли просто, не знаю звідки навіть. Настрілюють просто. Хоча б плент встановили, значить... Гроші будуть, так. Емблемет мінус. Сіті, так. Поміщає ще двох, але... Є інформація по ньому. Залишається один в три. Ні, ну, він зробив все, що зміг.
Просто мінус зробив перед смертю і все. Хоча був один червоний, були всі шанси. 6249. 9-14. 9-14, так. Так, ну що, чекаємо, чекаємо. Бачимо, економічна ситуація, в принципі, не дуже гарна у ДТН, так як вони вже програють 4 раунди підряд. Але хоча вони встановили бомбу. Тому і, в принципі, є байт. І, в принципі, розкидка є. Все не так погано. Агресія, просто така агресія, не знаю, від ДТН. Перелякалася у нас дорогі. Пішли, просто пішли. Без них. Спиною, спиною. А там уже насувають їх. Просто спиною до них. Кажуть, ми вас не боїмося, давай, давай виходимо. Все-таки зайшли на аплендс. Як-не-як. Я не знаю навіть, кому її не поставлять. Як тут є? Так. Добираюсь. 9-15, дивись, я не знаю. Уже сумніваюся, що буде камбек якийсь. Камбек? Все ж, можливо. Що у них там по економіці? А я вже все думав, ДТН, то повинні брати, ізі. Так, я також бажав. Ізі 18 центр, так. 18 центів. 5 годин, 14 хвилин, 18 центів. Непогано, так? Ізі мані, як то кажуть. Так, знову агресія на банані, але все ж таки агресія трошки призупинена флешкою. Три гравці під бананом. Що, у нас плент стягується через мід на так. Плента. Так, так, це аплент. Уже не сильно і халдять гравці. Так, просто, я не знаю, мабуть трошечки все-таки морально вони... Здались? Так, здались, мені здається. Є інформація вже, бейс має дати її. І ще один мінус. Непогані шанси зараз, 3-3. Так, війна у нас на банані. І мінус робить. Да. Так, є мінус на банані. 2-1, є всі шанси зараз туристам взяти. Так, так, так. І це сейв? Ні, який привет сейв? Привіт з Латвії. Тебе так же привіт. Нічого собі, з Латвії навіть не дивляться. 6176. Чоловік, боже мій, скільки вас? Я не знаю, просто в шоці. В шоці стільки людей. Забирай, дивись, лол. За таким от форсом. Я не знаю, ти казав, все вже, все. Ну, 10-15. Ти пам'ятаєш, ми так казали, скільки? Три додаткових матчі, так? 3-2-2-8. 3-2-2-8? Так. Лучше стрім. Так. Тим часом дивимось, що у нас тут. Привіт з Новосибірська. Новосибірськ. Тобі привіт. Дуже привіт. Так, Бепленд займає 3 трьох. Донецьк, також привіт. До Донецька навіть пише. Цікаво, який у них там інтернет. Друзі, також вам дякую. З Росії привіт. Привіт також Росії. Нам вже привіти. Привіт ним, так. По заявкам. Який отже... чат у нас швидкий, просто я не встигаю ні за чим. Так, майже мінус був тільки що на коврах. З Владимира. Такий невеличкий розмін. І... Так, таки робить він свій мінус. Це можливий захід під апленд. Так, зробить він. Ну, так, вони вже в коврах, в принципі, вони вже і на підході, так, на апленд. Є мінуси, так, є розміни, але 2 в 4. Тепер буде вибивання 2 в 4. Ну, дивись, я не знаю, що вони роблять. Вони тягнуть до... На сейв. Ти розумієш? Це буде, коротше, 11-15. Потім, а що в них по економіці? Ну, подивимося, економіка така собі дуже ріденька. І я вважаю, що вони будуть, не знаю, робити еко. Хоча ні, вони зроблять форсбай. Ти бачиш, залишилось 2 гвинтівки. Сижу потний, 15 баксів поставив. Одні. Так, 15 баксів. Так, там хтось і 100 ставив, я не знаю. Так, хтось 100 ставив, я просто в шоці з таких цифр. Я кажу, як ставити на такі матчі такі гроші, просто я не знаю. Так, ну що, це 11-15, такий камбек. Знову гравець ESL Індія приєднується, я не знаю, що з цим. Та з ним вже все ясно, я думаю. Мені вже все ясно. Не знаю, як хто дивиться ще. Привіт із Челябинська. Челябинськ, привіт. З Арменії, ну. Арменія, лол. Скільки нас? Донецький нормальний інтернет. Ну, я вітаю вас, якщо ви можете нас дивитися в HD-качестві. Тільки краще для вас.
Не лагаєш? Я вважаю, Ні, я вважаю, не лагаю. Якщо б лагало, хтось би таки написав з 5897 осіб. Так. Не влучив трошечки, але... Сієтла. Сієтла? Так. Естонії. Естонії, лол. Скільки людей з різних країн. Новий рік. Просто... Так, 4-5 у нас ситуація. Намагаються вірватися на Upland. В принципі, це має дати. Але саунд мінус, ситуація різко змінилася. Так, ти розумієш, їм треба взяти одну... Один раунд, один так? Раунд. Один раунд взяти, або ж терористам дойти до 15 і зробити... Щось мені здається, що це буде 12-15. Допи, я не знаю, значить, ну, будуть чи допи, але це буде десь 12-15. І все-таки це буде, не знаю, форс. Казахстан. Привіт. Привіт всім. Я просто не знаю. Акіоні, мінус... Так, все, уходить саунд на сейв. Сейв. Так. Треба сейвити хоч якісь девайси. Все погано у них, адже третій раунд підряд у нас будуть зараз. DTN-и все-таки зібралися. Так, ти розумієш? Вони зібралися, все-таки зібралися і беруть. Їм треба допи. Я не знаю. Лабдіан, Латвія. It means привіт, Латвія. Кажете, цей матч ніколи не закінчиться. Так, цей матч ніколи не закінчиться. 5 годин 19 хвилин вже як іде цей матч. У нас на скайпі скільки? 6 годин, так. Так, 6 годин на скайпі. У нас трошки раніше ми почали, там, поки все зібрали. А я ще раніше зібрали. Прокинувся. Ти взагалі з самого ранку. Ти мене, так, до речі, розбудив. Ну, я так і подумав, хай ще поспить трошки, потім позвоню. У мене не було будильника, він не спрацював чимось. Так, а у мене 3 штуки стояло, так що я серйозно підійшов до цього питання. Все так. Зрозуміло. Так, 12-15. Невеликий камбек у нас від DJN-ів. Казахстан. Так, ну що. Мід, коври, чекають у нас гравці з терористів. Один в банані чекає. Так, ну в принципі, холдять. Звичайно, часу в принципі ще багато. Але є час обдумати, обміркувати, ну, свої дії. Я вважаю, що просто чекають план Б. Вважають виходити саме на нього чи на А. Так, ну дивись, зразу дали дим і вогонь. Але гравці стоять на своєму, тобто стоять на А. Пік Латвія. Привіт з Китаю! Аня, з Кіпра, Кіпра. Привіт з Кіпра. З Кіпра. Ну, це теж круто. Я думав з Китаю, думаю, нічого собі. Шауші мінус, це ніж, тут розмін. Так, що, пішов врив на Апленд і... Один в три. Нарешті відкамбачили, це, мабуть, GG. Друзі, зараз ми можемо... А чого він не вийшов? Нарешті кінець. Вийшов. Так! Друзі, нарешті ця карта закінчилась. Я не знаю, як ви, але я вже не знаю, як я. Я дуже щасливий. Кінець. Так, ну. Друзі, GG. Я вас вітаю. Дякую, що дивились. Сподіваюся, що всім сподобалося. Так. Ось така от у нас катка вийшла, 5 годин. Знову 16-12. Бачиш? Так. Так. Можеш, в принципі, написати. Так, зараз і це і зроблю. 16. Ех, хтось там програв. Так, хтось програв, добряче. Хтось ізі пише. Я не знаю, як це. 6 тисяч людей. Дякую. Всіх вітаю. А, друзі, на першому українському далеко, стрімі. В принципі, не розбігайтеся. Ми повернемось до вас у 5 годин. Так, у нас буде грати дві американські команди. Це буде ESL Pro League. Привіт з Якутська. Інтересний стрім, пацани. Ну, так от нам пишуть навіть з Якутська. Запорожє. Оверпас. Оверпас, так, у нас був дуже веселий оверпас. 29-31. Воно навіть не влазить. Так, трошечки не влазить. Дуже-дуже великі цифри. Треба їх трошечки... Так, все. Ну, я думаю, ми переробимо трошки дизайн, трошки пізніше. Ну, це було дуже важко. Дуже потна катка, потрібно буде відпочити хоча б... 5 годин, 22 хвилини, просто вони супер-пупер. 29-31, ізі, так, ізі. Саме так. Це вам дякую.
Привіт з Львова, Львіву, також привіт. Да, сьогодні заходив до нас Сеня, ми вже казали. Ну, ми дуже-дуже були, не очікували, що він сьогодні саме прийде. Так. Так, нам ще скинули дві пропозиції обміну. Ще той самий Пауф. Дякую, дякую вам за донат такий невеличкий. Да, так. Дуже підтримуйте нас. Будемо розвиватися. Зараз є в планах відкрити свою, ну як відкрити, зняти студію і знімати вже з веб-камерою, щоб було більш-менш так, на професійному рівні. Так, так. Зараз, звичайно, ми в домашніх умовах, тому не дуже легко нам доводиться стрімити. Ну, я думаю, з часом воно все буде, все добре буде. Це третій день, коли ми стрімимо. Нам дали 3 дні тому назад тільки доступ до ESL. Якось так. Дякую, дякую. Буває, буває. Хлопці. Талос. Талосі. Талосі. 21. Приходьте, приходьте. Не розбігайтеся далеко. В принципі, зустрінемося у 5 годин, мабуть, навіть раніше. Не знаю. Почнемо раніше. Так, це серйозно такий рахунок був 29.31. До речі, друзі, дуже-дуже важко. У нас є YouTube канал, там де буде всі наші трансляції, якщо хтось пропустив, комусь цікаво буде. В принципі, там все буде хайлайти. Буду намагатися все викладувати в групку, а мабуть навіть наберу адміністраторів в групку, а також, мабуть, потрібно буде відкривати вже. Так. Мабуть, треба зробити наступний крок, так, модераторів більше, тому що наші модератори просто молодці, я не знаю, передаємо величезний так. Привіт і дякую, низький поклін, тому що дуже багато всякого було сьогодні в чаті, а вони молодці, фільтрують все. Дякую їм велике. Так, ну, в принципі, будемо завершувати. Так, зустрінемося вже скоро, тому бувайте. Бувайте. Навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди родні.